Брусторянський лісгосп – один із найбільших на Закарпатті. У його складі 8 лісниць. Тут працює понад 350 чоловік. Серед них Василь Костяк. Він тутешній мисливствознавець і охоронець фауни. У складі господарства Єгерська служба. Це на даний час є 5 чоловік на 26 511 гектарів. Є в обов'язки єгеря входить щоденно бути в лісі і вести нагляд за дичиною. А ще тут колись курсувала вузькоколійка, побудована ще у 20-х роках 20-го століття і зруйнована у 1998-му. Її призначенням було перевозити деревину. Це зручніше та набагато вигідніше фінансово, аніж вантажівками. Та наразі її вже відновити неможливо. Мета основна – це перевезення лісопродукції з верхніх лісниць, лісопунктів тоді були. Вниз до Тересви, там був нижній склад. Ми неодноразово зверталися, піднімали питання, щоб відновити. Їй було простіше відновити як автодорогу, але такі були часи, що сказали, вона невигідна, її ліквідувати і все. Хоча б простіше було відновити залізну дорогу як автодорогу. Щороку тут заготовляють деревину для потреб лісгоспу, виділяють дрова і на соціальні потреби. Як каже головний інженер Ярема Олексійович, для працівників лісгоспу та пенсіонерів виділили близько 6 тисяч кубометрів, для відділів освіти – близько 800 з початку року. Заклади охорони здоров'я і також працюючи наші пенсіонери згідно колективного договору отримують дрова паливні. У нас, звичайно, такий лісгосп, що більшості хвойні породи, так що більшість хвойні порід дрова. Аби заготовити деревину, у лісгоспі проводять два види рубок – рубки головного користування та рубки формування і користування лісів. Виробничо фінансовим планом у нас передбачена на цей рік заготівля 130 тисяч кубометрів. За 9 місяців ми вже фактично цю річну програму виконали. Ми заготовляємо порядка із цих 130 тисяч 40 тисяч кубометрів головного користування. Решта – все з рубок формування і оздоровлення лісів. Це санітарно-вибіркові, суцільні санітарні та інші види рубок. Заготівля проводиться у нас власними силами. Найбільшим скарбом тут вважають насіння аборигенних хвойних порід дерев Закарпаття. Цей рік видався урожайним. Лісівники зібрали рекордні 300 кілограм насіння ялини звичайної та смореки карпатської, які є також унікальними деревами, адже вони плодоносять раз на декілька років. Ця порода, її період плодоносіння, раз у 3-7 років вона плодоносить, і в зв'язку з цим ми заготовили досить значну кількість насіння. Більше, я ще раз підкреслюю, більше 300 кілограмів. Складним вважається і період заготівлі. Починається із листопада і триває аж до березня. А щоб заготовити 1 кілограм насіння ялини звичайної, потрібно понад 200 тисяч її насінин. Після заготівлі лісівники приступають до переробки продукту. Для цього використовують стаціонарну, так звану шишку-сушарку. Аби насіння примусово розкрилося і дало насінини, має бути і своєрідна температура – не менше 45 градусів та відповідна вологість. Загружаємо ці стелажі шишки смерекові, температуру піднімаємо до 50 градусів, у течені 1,5-2 сутки шишка розкривається, потім вибираємо, заводимо туди в барабан, вивіюємо, насіння вибиваємо, потім насіння обезкрилюється, провіюємо його. Загружаємо в бутлі. Далі приступають до перетрушення насіння у спеціальному барабані. Шишка все розкриває, загружаємо. Покрутили, побарабанили, насіння висипалося в корито, і що взяли туди. Обезкрилюємо, перебираємо його ще. Після усіх маніпуляцій отримані насінини висаджують і отримують саджанці. За ними працівники лісового господарства так само ретельно стежать. Насінини зазвичай використовують для потреб лісгоспу, але бувало, що передавали у інші лісництва та з благодійною метою. Лісівники кажуть, за час існування лісового господарства за усі 13 років ще не бачили такого багатого урожаю. Оскільки порода ялини звичайної рідкісна, то і вартість відповідна. За її кілограм дають більше 1000 гривень. Цього року можуть віддати близько 100 кілограмів. Ми його десь передавали іншим лісгоспам, наприклад, того року ми передали Міжиському лісгоспу. Цього року ми передавали з такою благодійною метою. Ми заготовляли чисто для власних потреб. А зараз ми, звісно, маємо потребу відпустити. Але то насіння з ялини, воно доволі дороге, ціна, відповідно, буде вища, буде десь біля 1000 гривень. Хто має можливість, звісно, ми можемо відпустити і 100 кілограм. Певно, можемо від 100 і більше кілограм. Сама ж посадка лісу у 95% проходить навесні. Рідко висаджують дерева восени, і то на низовині. Цього року посадку шляхом природнього відновлення проведуть на початку листопада.